Він весь в рабіці. Нормально, стволя підсів. Ай, хорош, блядь, твою мать! Є, так, це не наш. Це російський ще налітав? Так. Вихід. Літало досить близько і настільки близько, що навіть притрушило землею. Я бачу, якісь труби везуть, не розумію, що. Рука не держала, коли наводився? Так, звісно. Ми працюємо з самого Вовчанська безпосередньо. Будинок, який вони не можуть взяти, вони просто ліняють фабами. В цій битві FPV-дрони відіграють першочергову роль. Що треба? На відео потрібно зачитати його серійний номер, який тут написаний. Ось і сказати імені кого цей борт. Ось так. Імені кого він складений, правильно? Імені кого він складений. Так, плюс. Не забудьте додати, що не химера. Бажаю здоров'я, друзі. Ми FPV-пілоти підрозділу Химера бригади Сталевий кордон. Хочемо подякувати за цей дрон, який був складений на честь на ім'я Олександра Мельника. Завдяки ньому ми будемо вбивати більше росіян. Слава Україні! Героям слава! Це дрон незвичайний. Саме цей дрон це склав мій вчитель фізики. Ось. Почав він досить недавно цим займатися. Ну, в всякому разі, досить недавно я дізнався про це. І конкретно цей дрон носить ім'я одного із полеглих наших односельчан. І помста не за горами, як кажуть. Так розкажи цю історію теж. Цікаво послухати це все. Я так розумію, до виїзду залишилось буквально там кілька годин, і це вже останні такі елементи підготовки. Так, наразі це вже останнє. Ми їх для того, щоб було простіше транспортувати, ще не збираємо разом з бойовою частиною і з батареєю, але це ми вже будемо робити безпосередньо на місці, з якого буде вестись робота. Наш стандартний вибір – це є сімірки, 7-дюймові дрони, які нам волонтерські підігнали. Якщо ми будемо бачити якусь ціль пріоритетнішу або, скажімо так, міцнішу, ось у нас є і 10-дюймові дрони, які ми використовуємо з більш потужною бойовою частиною. Тобто, якщо сімірка в нас буде тягнути або ручні кумулятивні гранати РКГ, або от такі от перероблені від СПГ снаряди, то десятка вже може доволі такий масивніший бойовий модуль потягнути, який може надійніше вразити ціль, якщо вона менша, або якщо це там, теоретично більш броньована ціль. Такими десятками гарно відпрацьовували по гаубицях. Та як гаубиці – це, скажімо так, куски металу, їх доволі важко вивести з ладу, маємо потужніший боєприпас, відповідно можемо чи деформувати ствол, чи якщо потрапити там в прицільні пристрої, в заряджаючі установки, значно більший шанс, що ця гармата вже не буде по наших пацанах стріляти, ніж якщо ми беремо слабший боєприпас, який є легший, який ми можемо стандартними сімками потягнути до ворога. Тобто, по суті, зараз під кожну задачу є свій БК і навіть свій коптер. В ідеалі так, не завжди є це можливість настільки, скажімо, настільки цим оперувати, бо все рівно в нас і впирається це в логістику, нам з собою треба принести достатньо БК тої чи іншої кількості, але ми прагнемо до того, щоб це працювало. У нас також вже є і дрони з тепловізійною камерою, які мають і свої задачі. Так. Цей прапор, тут його залишили швидше за все люди, яким були до вподоби тимчасові гості, які були на цій території. А ця територія була окупована? Так, ця територія після деокупації. І, напевно, його використовували далі як ганчірку. Треба було щось підстелити вже після того, як територія була деокупована. І за цією традицією ми продовжуємо його використовувати. Джоні, ти склав в готелі? Там пульт, зарядка, все на місці, так? Зарядка на пульт,
кабель, штатив. Є. Штатив є, кабель є. Флешка. Є в ноуті. Який план на сьогоднішній день? Є декілька гармат, які ми намагаємося вже певний час дістати, але по тих чи інших причинах технічних або по причинах подавлення не могли ще долетіти, але є кілька заготовок, які можуть допомогти нам це зробити. Починали ми з рапір, які стояли на відтяжки в 5 Д6, потім перейшли на Д20, які стояли на 10. А зараз умовний гіацинт стоїть десь там, в давно відомому нам місці, але на 17 кілометрах. Другий пакет пішов. Сюди пропуск. Це по території росіян прилетіло чи по нашій? Це по нашій, по Лучанську х**ять. В теорії зможемо дати відповідь Граду? В залежності від відстані від його позиції. З Градом важко за рахунок того, що вони виїжджають в поле, відпрацьовують і уїжджають. Відповідно, тобі треба в цей момент десь бути умовно в повітрі, щоб поступила інфа, і ти зразу міг полетіти його перехопити. А так в нас, наприклад, була ситуація, коли ми майже встигли цю одну з нових саушек російських вальнути. Мальва працювала, це по типу нашої Богдана. І якраз ми її спалили на останніх її виходах, вже туди мало летіти, а воно відповідно розвернулося і далі вже на такий рельєф зійшло, який нам не підходить для роботи, тому з цим складно. Це треба, щоб і пощастило, і постійно моніторити. Без кави робочий день не починається. Ну так. Підйом в 2:30, то вдається взнаки, то на щось випити зранку. Що востаннє в тебе викликало захват влучання, коли було крики, ура і Крики Ейфорія. «Ура!» – це коли ми спалили МТЛБ повну БК. От воно там горіло, там я як мала дитина тупцяв ножками і махав ручками, як кажуть. Ну просто це був такий шикарний феєрверк. Дубчик у нас організував цей підпал, такий підпал віка. Ну на даний момент це, скажімо, було таке саме яскраве і саме довгоочікуване знищення. Це якраз був той випадок, коли горіло гарно, довго, ще й з детонаціями цими. Там, я не знаю, ми фіксували ціль на протязі 15 хвилин, всі 15 хвилин воно там детонувало, стріляли там патрони з неї, вистрілювали. Там, так, ну, все як в фільмі. Дуже славно вийшло, дуже сподобалося всім. Готові? Все, взліт. Плюс! Поки норм. Так, де ти заїзд працює? Десь тут ближче. Попадабий. Да, вроді воно виглядає, якщо скоригуєш мене. Заїзди. Ось оце справа пушка. Справа. Готовий? Так, тихо, кущі тут треба промацати. В нього ще рабіться, походу. Да. Чуть-чуть вище піти через пущу. Він весь в рабіці. Нормально, в стволяку ці, подивідос до які Пробуй зверху так гибнуть. Ай, хорош, блядь, твою мать, сука, Є, на нахуй, пидор ебаний, Я... заебали уроди, кончені, сука, Добили, сука! ёбаний урод, з 5-го, сука, зальота, блядь. Нормально, профіт пішов. Єсть. Я предлагаю полетіти і додати уйоб. Скільки ви пробували туди долетіти? Ну це вже, напевно, загалом дрон 6 чи 7, да? Іменно на ту точку. Мікі зразу гуглить. Що це було? Що, за пушка тебе чи що? Ага. Там з тебе?
Ну, по висоті профіля, так. Такі два колеса. Да. Два. Ну, два ряда, типу. Осі. На двох осях по ним стабе. Хіба? Угу. Да, це був гіацинт. Це гіацинти там, так? Да. Непогано. І Це- откатник в нього, бачиш, на строх. 152 мм, так? Да, 152 дальнобойна орта. Тихо. Дрон. Так а це наш чи ні? В нашому районі дружній є. Дублюю сосну Мікі, не працює. Плюс прийняв. Так, це не наш. Це російський, що налітав? Да. Віднедавна пілоти FPV беруть з собою на бойові виїзди і ось таку техніку. Це напівавтоматична гладкоствольна рушниця 12-го калібру. Дозволяє без перезарядки здійснити 10 пострілів і необхідна для захисту від ворожих FPV на випадок, якщо вони спробують атакувати пілотів. Ефективно проти дронів за рахунок кучності дробі. Ти можеш здійснити 10 пострілів і створити хмару з дробі і з великою ймовірністю влучити в дрона. З автомата Калашникова в тебе так ніколи не вийде. Чому не антидронова рушниця, чому не РЕП, чому саме дрон? Що реп, що антидронова рушниця важко підібрати по частотам, бо дрони міняють частоти. А якщо щось раз закривати великий діапазон, то сильно дорого. Рушниця коштує 25 тисяч гривень і йому не важливо, який діапазон, які частоти. З якої дистанції можна влучити в дрон? Максимально ефективно 60 метрів ти вже зможеш спокійно збити дрона. Якщо здійсниш там 5-6 пострілів, Цього достатньо? так буде достатньо. Там, якщо далі, то вже під питанням. Дуб, якийсь дуже незвичний боєприпас. Це не зовсім є боєприпас, це наша невелика пасточка, яку ми хочемо сьогодні протестувати і подивитися, скільки автомобільного транспорту ворожого в нас може призупинити, щоб потім ми вже з ним якби більш якісніше пропрацювали нашими дронами з стандартною бойовою частиною. Тут у нас є так звані їжачки невеликі, які мають пробити колесо і відповідно знерухомити легкий транспорт, який далі ми будемо спробувати полювати на нього. О, це вона, так? Да. Тут пробуємо десь? Так, от повертай правіше і десь кидає тут. Ну і там сам зорієнтуйся, бо далі вправо і вже буде Треба орієнтир, щоб не було кущів, бо у нас буде хуйова видимість. за кущами, оце ж ми спалили Урал. Ага, от. Диви, відновився випадок. Бачите, ніби? Диви. До самої землі ти бачиш? Оце буде класно. Там когось зупинив. Гарно, стараємося. Стяжечки для них купляємо, щоб вони тільки горіли покидьки. Стоїть воно зліва щось. А ну дзирни. Буханка. Да, давай. Тільки не взад, взад хірово буде. Надо в лоба. Буханка стоїть. О, втіка. Петухи. В нього. Підар був. Да, в нього. Підар був. Нажми. Да, типу, я до нього полетів. Вона стоїть, летимо ще туди. Вона стоїть. Це те місце, де розбили банку з шипами. Так. Ми якраз летіли на підтвердження, там відповідно виявили буханку і відпрацювали по хлопчиках, які злякалися і почали бігти. Нам тут розповіли, що тобі вдалося до певної міри досягнути тут унікального результату. Першим з українських FPV-шників уразити реактивну систему залпового вогню «Ураган». Розкажи, як це було?
Ну, так само обичний день працювали, але були розвіддані, що переміщується, планується переміщуватися противник. Там у них чи ротація, чи щось таке. І так само вилітали, контролили. Були цілі, але незначні, ми працювали. І це вже був предостанній вильот. Предостанній вильот і вдалося зафіксувати цю ціль і вразити. На жаль, їх там 2 було установки. І на втору вже не встигли. Дистанція велика, поки спорядили борт, долетіли, але вже запізно. А коли дізнався, що побачив на екрані ураган, як Я не сприйняв це? зрозумів. Я не зрозумів, мені сказали, що це там типу ураган, град, щось таке. Я скажу, наприклад, в мене відео чуть хуже було, як я бачу, якісь труби везуть. Не розумію, що. Мені сказали, що це якась реактивна система. Ти летиш, бачиш, що це все-таки ураган. Рука не держала, коли наводився? Так, звісно. Кожен зальот до цілі, тебе перехватують адреналін, я не знаю, тому що відповідальність велика ж. Це ж ти не залітаєш по якійсь статичній цілі, яка на наступний виліт буде, і ще на наступний можна спрацювати, а це все в долі секунди. Якщо не вспів, промазав, то все. Якісь ще є такі заповітні цілі, які хотілося б вразити? Так, є заповітна ціль, це, я ж кажу, С-300 стоять на відстані до 30 кілометрів. От там вони стоять посеред поля. Якби нам вдалося долетіти і вразити, я думаю, це багато стоїло. Не сниться ще С-300? С-300 ні, а дрони засинаєш із цим враженням, що ти летиш і просинаєш, ні, а засинаєш. Хотілося б вже щось про друге думати. Приїхали попрацювати. Трошки не дають. Перший день у нас був досить цікавим. Ми з хлопцями рухалися на місце роботи, скажімо так. І саме в цей момент пішла масова артилерійська та авіаційна атака, і ми виходить там лісочок, такий треба було пересікти. І ми якраз тільки заїжджаємо в цей лісочок, і починається такий максимально масований обстріл по села, ліска. Тобто противник не шкодував ні ракет, ні бомб, ні снарядів в той момент. І обстріл тривав десь хвилин 40, мабуть. Вихід. Прилітало досить близько і настільки близько, що навіть притрушував землею. Божечко, я Зараз ми яким чином не працюємо з самого Вовчанська безпосередньо, тобто проводимо до розвідку. На одній із вулиць ми закріпилися, зайняли там позицію і працюємо там безпосередньо з самого міста. Зараз з стоячих будівель залишилося тільки 9-етажки, тому що це монолітні споруди і простою артилерією їх не зруйнувати. Але саме місто в вогні, все горить, все зруйноване. Зараз рідко де можна побачити будівлю там з цілим дахом хоча б. Скажімо, все ж таки відіграла велику роль їхня авіація в цій битві. Будинок, який вони не можуть взяти, вони просто рівняють фабами, під 250 кілограмовою вибухівкою, бомбою ти особо не повоюєш. Це, скажімо так, досить сильний психологічний тиск. В успіхах піхоти, скажімо,
не мають вони сильного успіху. От те, що їм вдається здобути завдяки руйнуванням, от те вони і отримують. Якогось натиску зараз відчувається менше, скажімо так, тобто сили їхні виходять, і наші підрозділи зараз так досить успішно контратакують. Завдяки FPV-дронам зараз знищується левова частка тої техніки, яка перетинає лінію ДК, і завдяки FPV-дронам вдається чудово протидіяти тим силам, які, скажімо, зосереджуються в оцих малих забудовах, підвалах, будинках, сараях, де вони переховуються. Тому що для артилерії ці цілі, такі, скажімо, важко доступні, тому що спробуй ще попаде в той підвал, щоб його завалити і зруйнувати. А FPV-дрони з цими завданнями досить вдало справляються. Тож, я думаю, що в цій битві FPV-дрони відіграють першочергову роль, і, в принципі, опір зараз саме на них, тому що зараз є досить багато груп, які працюють на даному напрямку, і досить успішно. Все готово, взлітай!